minulost, багато тих страшних каліт, багато жінок сталось без чоловік, і много дітей сталося, й сиротами по небу згод. Меж тими краями подумайте, люди, на що ж воювати, на що ж під ту землю кровом. Знову ті краї Бомбей виробляють, воздусі пробую центру острахай. Колись як пічнуть вони ті бомби, вживати не встанеться найкор.